Про права та обов'язки громадян під час затримання правоохоронцями розповіли столичні омбудсмени Національної поліції. Кажуть, здебільшого прикарпатці скаржаться на неправомірні дії слідчих, зокрема, навмисне затягування справи та перевищення службових повноважень співробітників поліції під час допитів. Однак в результаті опрацювання таких заяв більшість з них виявилися наклепом. А все тому, що люди не знають відповідного законодавства. Це не своєчасне надання правової допомоги. Тобто особу затримують і не своєчасно повідомляють регіональний центр з приводу факту затримання. Тобто є особи затриманої, три основні права, з якими взагалі ці порушення, які виникають, то найчастіше люди звертаються до Європейського суду з захисту прав людини і скаржаться те, що їм надається своєчасна правова допомога, не повідомляється взагалі про факт затримання рідних і близьких або не надається медична допомога. Медична допомога в майбутньому може розцінюватися як катування. Окрім того, поліцейські нагадали батькам, як діяти при підозрілому зникненні дітей. Не чекати 3 доби, наголошують правоохоронці, а повідомляти про відсутність дитини правоохоронцям відразу. Цього року управління ювенальної превенції вперше застосувало систему пошуку зниклих за допомогою мобільного оператора. Кожен факт зникнення дитини – це надзвичайна подія. І це міф, застарілий такий стереотип, який треба знищувати, який треба, якщо немає дитини, якщо батьки чи інші особи, які вважають, що зникла дитина і що є відомості, чи хоча б підозри про те, що дитина могла пропасти, пішла з дому, якісь конфлікти, ну будь-яка інформація одразу повідомляти на 102. Упродовж року правоохоронці зареєстрували 108 заяв про зникнення неповнолітніх. Менш ніж за добу знайдено 106 дітей. Зустріч з громадськістю відбулася в рамках Всеукраїнського тижня права. Віра Лучин, Мирон Василик. Новини на Вежі.